Відбулася колегія Коломийського районного відділу освіти. На заході розглядали два ключових питання. Говорили присутні про роботу шкільних бібліотек, про забезпечення їх книгами та про якість обслуговування учнів. Другим важливим питанням стала виховна робота. Як її проводити у всіх навчальних класах, розповідали провідні фахівці відділу. Побували на колегії наші журналісти. Щодо бібліотек, то тут районним освітянам є чим похвалитися. У кожній із шкіл діє бібліотека. Не є виключенням і початкові навчальні заклади. Зараз на Коломийщині працює близько 60 шкільних бібліотек. Кілька з них вже обладнані комп'ютерами. Однак головну увагу на колегії приділили позакласній виховній роботі. Адже, як зазначив начальник відділу освіти Мирослав Будечук, у школі треба не лише дати дітям освіту, але й виховати духовно багатих людей. Тема нашого сьогоднішнього засідання – це про стан виховної роботи в закладах освіти. Ми ж знаємо, що школа – це і навчально-виховний заклад, і поряд, і ми не можемо розділити навчання від виховання. Тому що наскільки вихована буде дитина, наскільки вона буде ознайомлена із всіма атрибутами і символами держави, від того в неї буде і вихованість, і буде відношення до людей. І тому сьогодні ми розглядаємо, я вважаю, що одне із досить важливих питань роботи нашого відділу освіти. Головними спеціалістами проведено відповідні роботи, об'їздено школи, і сьогодні такий підсумок, будемо звітувати про роботу. І будете відповідно і звітувати директори шкіл, будемо ділитися, як покращити, де є досвід, де є якісь, вказуємо на якісь недоліки, звичайно, що так теж буває. Вже зараз багато шкіл вправно працюють у галузі позашкільної освіти. У всіх навчальних закладах проводять не лише тематичні, але й сучасні виховні години. Кілька шкіл Коломийського району беруть участь у обласних оглядах. Вони є прикладом для інших навчальних закладів у цій галузі, розповів Мирослав Будейчук. Ми зараз навіть на конкурсі, в обласному конкурсі, бере участь Печеніжинська загальноосвітня школа у якраз у правовому вихованні. Тому що виховання, воно має різні напрями. Якраз у правовому вихованні у нас Печеніжинська школа, в організації самоврядування, це теж один із напрямів виховання, дуже гарно може, і має чим поділитися, Віздецька школа, Турківська школа. Тобто є ряд, Марківська школа, дуже у нас якраз у народних традиціях виховання, у повазі до старших, тут може хвалиться Марківська школа. Так що приклад є з кого брати, і є кому, і є настрій до роботи. Я думаю, що все буде добре. А наразі всі школи йдуть до завершення першого семестру. Він закінчиться 25 грудня. Однак для того, щоб збільшити зимові канікули, всі школи вчитимуться до 31-го. Богдан Малецький, Вадим Дудін, програма «Події НТК».